Сьогодні у штабі командування Військово-морських сил Збройних сил України відбулася протокольна зустріч командувача Вітчизняного флоту та командувача ВМС Народної Республіки Бангладеш. Гостей супроводжували військовий аташе посольства Народної Республіки Бангладеш в Російській Федерації та Україні полковник Мохамед Голам Хайдер та представники державної компанії «Укрспецекспорт». Метою візиту до України іноземної військової делегації, яку очолює командувач Військово-морських сил Народної Республіки Бангладеш віце-адмірал Удін Ахмед, став пошук перспективних напрямків реалізації продукції військово-промислового комплексу України та розширення дружніх зв'язків між двома країнами. Як зазначив під час зустрічі адмірал Віктор Максимов, командування українського флоту приділяє значної уваги розвитку співпраці зі своїми колегами з інших країн.